Коли ти у центрі уваги, це не завжди добре. Тобі буквально нікуди подітися від юрби залицяльників. Особливо, якщо ти єдина дівчина у коледжі. Бути пілотом – це круто. А найчастіше, де круто, там збираються хлопці. Так і з льотним коледжем. Дівчата у цьому навчальному закладі – рідкість. Тут панують чоловічі порядки. Але сьогодні незвичайний день. Адже тепер із хлопцями вчитиметься спадкоємець легендарного Квентіна Браво. А якщо точніше, спадкоємиться Лола Браво. Як уже сказано, дівчина-пілот у цьому коледжі – велика рідкість. Тому Лола відразу опиняється у центрі уваги молодих пілотів. Тим паче, що вона дочка їхнього кумира. Батько Лоли був найкращим учнем полковника Тоні, а підкорити полковника – завдання непросте. Полковник Тоні цінує у житті дві речі – дисципліну та Сполучені Штати Америки. Тож, якщо ці курсанти хочуть хоч на мізинець наблизитися до слави Квентіна Браво, вони повинні слухати полковника. Правда, з появою Лоли дисципліна явно кульгатиме. Джої Сміт пішов у пілоти, бо це красиво. А де краса, там і Джої. І він теж вирішив позмагатися за серце Лоли, яка щойно підвернула ногу. Прикро, але Джої вирішує, що це його шанс. Однак Джої переоцінив свої здібності. Ні, Лола не важка. Річ у тім, що Джої уникає тренувань, бо вважає спортивну форму коледжу потворною. Справити враження на Лолу йому не вдалося. Проте, коли він її впустив, сталася випадковість, про яку Джої не мав і гадки. Слід від помади лишився на шиї. Джої вдав, що в курсі. І почав розповідати історію, що не відповідала реальності. Але брехню Джої швидко викрив забіяка Руді. Адже він чудово бачив, що сталося насправді. Облога серця Лоли триває. Хлопці просто не дають їй перепочити. Проте Лола небеззахисна і має план. Вона побилася з хлопцями об заклад, хто обіграє Лолу у пінг-понг, то і піде з нею на побачення. Хлопці дарма недооцінюють Лолу. Джой вважає, що вона не вміє грати. Проте Лола не така проста. Вона дочка свого батька, а це значить, у хлопців немає шансів. Вони не збираються здаватися. Майк непогано тримається. Він сильний гравець. Проте нетерплячий Руді не дасть йому закінчити партію. І коли хулігана вивели з ладу, хлопці вирішили об'єднатися. Але навіть у трьох вони не мають шансів. Адже Лола – чемпіон із настільного тенісу, як і її батько. Хлопці люблять штангу. Саме тут вони можуть помірятися силою. Однак Лолі теж є що показати. З самого дитинства вона тренувалася під чуйним наглядом Квентіна Браво. І її силі можна тільки позаздрити. Так, хлопцям навіть не снилися такі результати. Лола гумливо показує свою перевагу, провокуючи Руді похвалитися своєю силою. Та куди йому? А друзі Руді нічим не можуть допомогти. У Майка хвора спина, а у Джої свіжий манікюр. Доведеться Лолі робити все самій. І замість подяки Лола отримує тільки кривляння Руді, який бурмотить щось про розминку і непритомніє. Лола наївно гадала, що хлопці від неї відчепляться хоч в обід. Еге, здається, вона не наїлася. І ось тут нав'язливість хлопців грає їй на руку. Вони, як заворожені, віддають їй усю їжу. Ну і апетит у цієї дівчини. Хлопці явно вражені. А ще вражений гудзик на штанах Лоли. Він не витримує і рушає у політ. Відбувається рикошетом і влучає просто в Майка. Щоразу, коли Лола виходить до дошки, вона відчуває погляди хлопців. Можливо, це параноя. Але вона має ідею, як це перевірити. За допомогою телефону у задній кишені. Дівчина ненароком підходить до полковника, ніби запитати про завдання додому. Водночас її телефон фіксує, що робили хлопці у цю мить.
Подивімося. Так, підозри Лоли підтвердилися. Вони справді на неї витріщаються. Руді наважився запросити Лолу на побачення. Біля шафок тільки вони. Це чудова нагода. Він приготував урочисту промову, а Лола погодилася... витягнути навушники з вух. На другий захід Руді не наважується. Здається, він злякався. Але вона все чула, просто хотіла його відшити. Майк помітив, що Лола спізнюється, і вирішив скористатися цим. Поки конкуренти сплять, Майк маскується під Лолу і займає її місце. Схоже, ніхто не помітив підміни. Полковник Тоні починає перекличку. Усі на місці? Лола теж. Майк прикрив Лолу? Чи все не так просто, як здається? Схоже, Майк користується тим, що його прийняли за дівчину, щоб усунути конкурентів. Він не дає хлопцям шансу. Безсердечний Майк. Проте його хитрість скоро викриють, адже Лола прибула. Зараз Майку буде дуже соромно. Перерва – саме час зайнятися собою. Наша героїня вирішує поправити макіяж. Проте не лише вона тут наводить красу. Джої теж полюбляє косметику. Косметичка Лоли його не вразила. У Джої косметичка набагато більша, адже для того, щоб зберігати свою красу, Джої має цілий арсенал. І він вирішує показати його весь. Однак Лолі це набридло. І вона вирішує позбутися Джої, сказавши, що на його лобі величезний прищ. Погляньте, но він зараз розплачеться. Незабаром у коледжі відбудеться незвичайна подія. Кадети льотної академії матимуть шанс доторкнутися до прекрасного. У коледжі проведуть проби на роль Ромео та Джульєти. За браком конкуренції роль Джульєти, здається, вже зайнята. А ось роль Ромео... Так, хлопці, у вас з'явився шанс підкорити Лолу. Проте потрапити до постановки не так просто. Адже прослуховування ніхто не скасовував. Саме зараз буде репетиція сцени поцілунку, і Руді першим займає роль Ромео. Але Джульєту гратиме не Лола? Це прогресивна постановка, участь у якій братимуть лише хлопці. І, схоже, на роль Джульєти ідеально підійде Джої. А тепер, хлопці, настав час грати. Схоже, ентузіазм різко зник. Пілоти повинні добре розумітися на точних науках. Майку належить це довести за допомогою графіка. Однак йому тепер не до математики. Його думки зайняті Лолою. І замість графіка Майк малює серце. Лола вже втомилася терпіти цю хвилю, як і полковник. Можливо, Руді зможе розв'язати задачу. І краще б йому її розв'язати. Полковнику вже вривається терпець. Правда, Руді зрозумів завдання неправильно. І просто домалював стрілу. Ці хлопці просто невиправні телепні. Полковник що, теж пускає бісики Лолі? Але підморгування містера Тоні про інше. Він вийшов поставити жирну двійку. Кадети повинні літати у хмарах, а не витати у них. Якщо хлопці не візьмуться за голову, їх врешті-решт виключать із коледжу. От якби замість хлопців були дівчата, Лола б чудово почувалася. У неї були подружки і ніяких дурних хлопців. Але таке може бути хіба що у вісні. А насправді Лола навіть поспати нормально не може. Лола страшенно втомилася від уваги. Можливо, приготування салату допоможе їй відволіктися. Марні надії. Хлопці, здається, ніколи від неї не відчепляться. Ще й огірок зник. Зрозуміло. Джої вирішив зробити огіркову маску. Це вже переходить усі межі. Лола скоро втратить терпець. Найгірше, що може статися – зламаний олівець. Спитаєте, чому? Бо щоразу, коли він ламається, хлопці знаходять привід допомогти Лолі. А це часто погано закінчується.
У кожного свій підхід до заточування олівців. І часто вони не зупиняються. Поки не з'ясують, хто гострить олівці краще. І це триває нескінченно довго. Аж доки від олівця залишиться самий цурпалок. Та й загостреним його не назвеш. Щоразу те саме. І ось одного разу настав день, коли до коледжу вступила ще одна дівчина. Тоді вся увага хлопців переключилася на Керолайн. І для Лоли це було свято. Тепер хлопці не її проблема. Проте новенька зовсім не проти такої уваги. Схоже, тепер Лола навіть трохи заздрить. Дуже заздрить. Тобі сподобалася історія Лоли? Хто з персонажів сподобався тобі найбільше? Напиши у коментарі. На нашому каналі є багато класних історій. Підтримай їх уподобайкою та підпискою.